Про дивовижний вплив слова на людей знали ще за античних часів. Стародавні греки вважали здатність красиво висловлювати свої думки одним із видів мистецтв. У наш час дар красномовства є не менш затребуваним та шанованим, тож про це мова сьогодні. Вітаю! Ораторське мистецтво, ораторська майстерність, практична риторика, мистецтво промови та красномовство – це одне і те ж. В цілому це вміння інформувати, переконувати та мотивувати людей за допомогою виголошення промови. Успіх виступу на публіці залежить від здатності оратора побудувати її яскраво, доказово та логічно. Щоб отримати такий ефект, необхідна ретельна підготовка. Виступити експромтом і запалити натовп до снаги лише одиницям. Для того, щоб заразити когось своєю ідеєю, потрібно самому відчувати її, вібравши всю її суть. Звичайно, красива мова не обов'язково повинна рясніти химерними оборотами і книжковими словами, але ви маєте вміти висловити свою думку максимально точно і яскраво. Це і є красномовство. Кожна промова включає в себе три елементи – текст промови, виголошення або подача тексту промови та подача себе, побудова авторитету оратора. Більше про це і ми поговоримо далі у програмі. Отож, щодо тексту. Не обмежуйтеся простими словами та реченнями. Використовуйте фразеологізми, крилаті фрази і милозвучні синоніми слів. Вчіться придумувати метафори і проводити влучні порівняння. Пам'ятайте, недостатньо просто знати, які слова і вирази вживати. Бути обізнаним у темі добре, але в красномовстві також значення має активний словниковий запас. Також свою промову можна наповнити елементами, які почасти не стосуються теми. Докази, приклади, аргументи, сторітелінг, яскраві слова, які запам'ятовуються, авторські неологізми та навіть жарти. Водночас головними елементами тексту промови є вступ і закінчення. Не забувайте потужно розпочати свій виступ та ефектно його завершити. Подача тексту – це техніка виконання виступу. Щоб успішно виголосити промову, оратор повинен знати, де сказати голосніше, а де тихіше. Яку використати інтонацію або яку емоцію передати голосом. В якому місці зробити паузу. Яку міміку використати, як жестикулювати та поводитися на сцені. Коли підійти до глядачів і пройтися по залу. Коли варто використати якийсь предмет та що саме з ним зробити, наприклад, мікрофон, ручка, блокнот, папка. Як тримати зоровий контакт, як виступати, наприклад, зі слайдами. Ну і врешті побудова авторитету оратора. Це таке поєднання елементів тексту, подачі та зовнішнього вигляду, завдяки яким оратор отримує від аудиторії позитивне ставлення, симпатію та довіру. Для цього через текст промови спікер може продемонструвати свій досвід та створити особистий бренд. Зовні оратор може показати, що він спортивний, стрункий, слідкує за собою, має смак в одязі чи аксесуарах. Тобто тут йдеться про те, який вигляд має доповідач в очах глядачів, яке враження він справляє. Якщо коротко, то для спікера будь-яка промова – це як співбесіда. Який вигляд він матиме, так його і оцінять. Кому ж саме потрібно вміти гарно говорити? Ну, безсумнівно, усім, але є сфери діяльності та життєві ситуації, де без навичок красномовства не обійтись. Тож, більше про це дивіться далі. Взагалі, публічні виступи, вони мають, скажімо, дуже широке таке розповсюдження. І вони не тільки притаманні людям, які займають певні посади, там, урядовцям, політикам, певним бізнесменам і іншим. Публічний виступ ми маємо навіть і повсякчас. Скажімо, маємо святкування і є потреба виголосити тост. Це і є невеличкий такий жанр публічного мовлення, так? Погодьтеся. І тому публічна мова важлива чим? Що вона має вплинути на слухача. Не тільки викладаємо інформацію, а ще і впливаємо, і навіть інколи і переконуємо у певних фактах, діях, процесах і подібне. Окрім структури, варто зауважити, що в публічній промові, яка здається ось такою гарною, успішною, варто використати ліричні відступи, невеличкі, якісь, можливо, інтригуючі моменти, зокрема, це може бути якесь запитання, а чи знаєте ви, так? А погодьтеся зі мною, чи погодитесь ви зі мною, у такому значенні.
також можна використати певні такі гумористичні моменти. Вони стануть своєрідною родзинкою публічного виступу. Можу надати певну пораду для ораторів-початківців. Звичайно ж, таке хвилювання не оминути, так? І навіть досвідчені оратори також хвилюються. Але тут необхідна практика. Тому не бійтеся, не соромтеся практикувати, навіть коли ви наодинці вдома. Так? До прикладу, ви можете розмовляти із домашніми тваринами, так? Розповідати, доводити певно, аргументувати, навіть інколи дискутувати з ними. Також можна навіть до будь-яких предметів так само от свою якусь промову, свою тему повідомити. Так? Ну, а ще не бійтеся, не соромитися, ставити запитання і давати на них відповіді, які ви, скажімо так, вважаєте за потрібне. Також маю обов'язково зауважити, що оратор – це особистість. Йому притаманний свій стиль мовлення, так, свій темп, своя дикція. І також необхідно це врахувати. Люди достатньо такі емоційні, такого холеристичного темпераменту, вони досить часто швидко розмовляють, в них швидкий темп мовлення. Про це теж слід подбати, коли ви говорите на публіку, так? Або навпаки, люди із флегматичним темпераментом, вони досить такі мають уповільнений темп мовлення, вони, скажімо, використовують навіть заколісуючий такий темп, і інколи можна навіть побачити, що хтось може й дрімати під час такої публічної промови. До речі, слід обрати для забезпечення ось такого візуального контакту, слід обрати певних таких зорових маячків серед аудиторії. Це можуть бути ваші знайомі або просто люди, які, скажімо так, припали вам до душі. І сам оратор, звичайно ж таки, має відривати голову від написаного тексту, так, він має встановлювати час від часу візуальні такі контакти і поглядати на реакцію своєї слухацької аудиторії. Обов'язково усім, хто готується виступати, звертати увагу на грамотність свого мовлення, так, на нормативність, на певні норми, зокрема акцентологічні, тобто норми наголошування, правильного наголошування слів. І таким чином ваша промова стане дійсно ефектною, вона справить гарне враження, так? Тому що, на думку, знову ж таких античних риторів, публічна промова має подобатися, запам'ятатися, і від цієї промови мають отримати задоволення слухачі. Чітка дикція, переконлива мова та розкутість у жестах та міміці – це головні інструменти героїні нашого наступного сюжету. Анастасія Пармезанка щодня розвиває та використовує ці здібності. Радіо, озвучування мультиків та кіно, акторство та режисура. Окрім того, навчає й інших почуватись на публіці вільно, а говорити впевнено. Про свою любов до красномовства розповіла і нам. Насправді пам'ятаю з дитинства, що я українську мову знала добре, але не на відмінно, це 100%. Я просто дуже любила саме українську і зарубіжну літературу, багато любила читати і, звичайно, читала українською мовою. І з дитинства якось, навіть пам'ятаю, от сьогодні згадала, що перший вірш мій був про мову українську. От, і думаю, що такі рядки згадала, що мова – це єдине, в кінці в мене було, що нам треба берегти. І я собі подумала, боже, оце я маленька така була, настільки я так якось передала, самовіддано, що я не написала про щось інше, я написала саме про мову. Дійсно, ну, згодом почала розуміти, що мова – це дуже важливо, саме в спілкуванні з людьми, особливо в акторській сфері. Я ще з маличку хотіла потрапити в телевізор, і в мене була така мрія, і тому я розуміла, що для того, щоб ти маєш бути в телевізорі, тобі треба гарно говорити. Я дуже рівнялась на телеведучих, на таких українських, які дуже гарно вимовляють, і розуміла, що мені потрібна дуже хороша дикція. І потім я, потрапивши на радіо, я зрозуміла, як важливо саме постійно читати і читати вголос. І ось якраз ця навичка мені дала дуже багато всього, що я потім почала дуже класно говорити, якраз і мені було легше розмовляти, тому що я приходила на радіо, у мене були ранкові зміни, і я постійно мала читати новини. А в 7 годин ранку новини читати – це дуже важко.
перед тим треба зробити розминку. Я робила якісь розминки з пробкою, говорила, але потім ти настільки, коли вже декілька місяців проходить, ти настільки наловчуєшся, що ти просто це робиш ідеально, навіть прокинувшись так, відкривши одне око і зразу прочитавши новини. Тому якраз я всім, хто приходить в нашу акторську школу, я завжди раджу, бо всі кажуть, як мені навчитись гарно говорити. Я кажу, читайте вголос. Якщо ви будете читати, це важко насправді, тому що ти читаєш, потім ти десь занурюєшся вже все, ти вже в умі це робиш. Але якщо постійно читати вголос, то це покращить вашу вимову і, звичайно, словниковий запас. Є дуже багато вправ, насправді ми багато чого робимо теж на акторській майстерності, але люди не розуміють, що це їм допомагає саме в вимові. І вони завжди запитують, от що робити? Я кажу, ну дивіться, ми робимо вправи імпровізацію. Буває такі імпровізації, наприклад, є слово в нас «огірок», і про огірок потрібно розказувати 3 хвилини. Але ти можеш розказувати абсурд, фантазії, можеш розказувати щось реальне, але тобі постійно потрібно казати слово «огірок» і його якось використовувати. І за цей час людина навіть сама не уявляє, наскільки вона знає багато про огірок або може придумати таку історію. Потім є ще вправи дуже цікаві, коли ми задаємо рандомно слова людям, наприклад, там телефон і рушник. І вона відразу ж, не чекаючи там 10 хвилин, вона просто зразу починає розповідати історії про телефон і рушник. Але це не просто, що рушником витерли телефон, а якась історія, що жив собі телефон, він там ходив десь бродив і зустрів там десь рушника. Ну, в такому плані, що це фантазія просто. І тоді людина може вигадувати такі речі, але вони мають бути з сенсом. І вона настільки глибоко занурюється в того рушника і в того телефона, що це дуже цікаво виходить. І якраз оці вправи допомагають нам оце от красномовство здобувати. Насправді у всіх сферах. Це ж комунікація з людьми. Я думаю, що керівникам зараз дуже корисно. Ведення бізнесу, так, менеджмент. До нас приходять теж люди, асистенти, до нас приходять люди-менеджери, які спілкуються з багатьма людьми, і виникає така проблема, дуже багато потрібно комунікувати, не знає, як сказати, трясеться. От якраз теж це до красномовства відноситься, те, що людина боїться і якось переживає, запинається, але відточуючи якраз свою майстерність і ораторську, і акторську, вона може краще і говорити, і спілкуватися з людьми. Тобто, по суті, у всіх сферах нам потрібна мова, тому що ми нею постійно спілкуємось. Навіть якщо це для себе, чисто для того, щоб я хочу перед друзями стати крутішим, то теж потрібна наша мова. Тож все-таки володіння ораторською майстерністю – це вроджений дар чи набута навичка? Особисто я вважаю, що у цій справі успіх на 20% складається з таланту з народження. Решта – це плідна праця над собою, своєю дикцією та мовою. І красномовство теж можна розвинути. Передусім потрібно побороти страх, знайти гармонію в собі та не боятись, що про вас подумають інші. Головне – бути захопленим своєю темою і розповідати про неї максимально щиро. Шукайте кумирів. Звісно, не потрібно робити з них ідолів, але запам'ятовуйте ті риси, рухи, слова, які вам найбільше подобаються, та намагайтесь їх відтворити. І обов'язково тренуйте пам'ять. Постійно забуваючи текст і заповнюючи паузи нудними ви не втримаєте увагу глядачів. Також хочу порадити вам кілька книг, які допоможуть вам на шляху до впевнених виступів. Успішні виступи на TED – рецепти найкращих спікерів Кріса Андерсона. Ця книга – не просто збірка порад щодо ораторського мистецтва та прийомів для вдалої презентації. Вона про розробку ідеї, пошук натхнення та серйозну роботу над особистістю. «Мистецтво говорити» Джеймса Борга. Тут автор радить, як під час виступу контролювати мову тіла та тембр голосу, а також дещо, що про ораторське мистецтво книги, звичайні, не розкажуть, як повністю змінити сприйняття себе під час комунікації. Сторітелінг для очей, вух і серця Марка Лівіна. Відомий український журналіст вміє писати статті, вести подкасти та просто говорити зі своєю аудиторією так, що його розповідь западає в душу. У своїй книзі він цього і вчить. Філософія впевненості в собі Шарля Пепена. Якщо часу на підготовку до виступу не так багато, а впевненості бракує, цей нонфікшн стане у пригоді, змінивши докорінно ставлення до себе. Французький філософ дає раціональні докази, чому ви варті бути лектором, і ваші знання теж важать.
Саме тому не втрачайте надії, якщо раптом щось не виходить з першого разу. Тренуйтесь, навчайтесь та говоріть красиво і грамотно. Вам дякую, що дивились. Побачимось.